вони заборонили самі собі привселюдно мірятися стволами. Операція роззброєння українського парламентського гатунку. Кайданки для очільника республіки. У Франції затримали екс-президента Ніколя Саркозі через мільйони євро від лівійського диктатора Каддафі. Вибоїни на дорозі, тотальне відеоспостереження чи водійське сумління? Як встановити порядок на дорогах? Європейська практика, помножена на українську реальність. Ексклюзивне дослідження спецкору. Вівторок, 20 березня і 18.15 уже на годинниках в українській столиці. Нині доба знову не принесла весни. У Миколаєві люди вийшли на вулиці, вимагаючи від президента звільнити негайно очільника області та знищення. Методичне, довготривале і безжальне. Чверті мільйона доларів у вигляді люксового спорткара. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише повідомлення, що точно варті вашої уваги. Негайного доступу до незаконно загратованого Росії Олега Сенцова вимагає Українське міністерство закордонних справ. Нашого режисера різко погіршився стан здоров'я, тож дипломати просять дозволу консулу навідатися до нього. Про погане самопочуття Сенцов повідомив у листі до сестри. Кримець написав, що в нього випадає волосся і кришаться зуби. У російській тюрмі Сенцов, нагадаю, разом з іншим кримським активістом Олександром Кольченком. Вони перебувають за ґратами в російській буцегарні вже майже 4 роки за сфабрикованою справою про нібито підготовку терактів у Криму. Сенцов і Кольченко отримали по 20 та 10 років колонії, відповідно. Напередодні інший кримчанин, засуджений за прапор України, Володимир Балух, оголосив голодування у слідчому ізоляторі. Занепокоєння українських дипломатів викликає здоров'я іншого бранця Кремля, 19-річного Павла Гриба. На фронті бойовики знову стріляли, порушуючи домовленості про всеосяжне і безтермінове перемир'я. І знову поранення зазнав наш воїн. Медики кажуть, боєць на тепер у шпиталі в задовільному стані. І його поранення нібито не складне. Сталося це на Донецькому напрямку в районі Новогригорівки. Окрім самого населеного пункту, чужинці атакували і позиції українських армійців на цій ділянці передової. Наші хлопці не приховують, що окупанти стріляли з великокаліберного кулемета дуже нахабно. Відповідно, несамовитого стрільця довелося переконливо заспокоїти вогнем у відповідь. Давай, до побачення. Висланих Британією російських дипломатів уже вивезли з посольства в Лондоні. 23 росіян виряджають із країни через причетність Москви до отруєння екс-розвідника Скрипаля. Міністр закордонних справ Великої Британії Борис Джонсон заявив, що кремлівський Путін практично, напевно, це була цитата, особисто віддав наказ використати нервову паралітичну речовину «Новачок» для отруєння колишнього агента. Із Лондона з нами наживо кореспондент Радіо Свобода Богдан Цюпин. Богдане, вітаю вас. Всадили вже оцих висланців у літаки, відомо вам про це. І от щодо останніх подробиць з приводу шпигунського скандалу, кажуть, нібито беззаперечні вбивчі докази вже з'явились у британської влади про причетність Кремля. Що вам відомо? Ну, насамперед, я би хотів сказати, що я стою тут зараз біля російського посольства, де впродовж 4 років відбувалися протести українців, які протестували проти російської агресії в Україні, проти захоплення Криму і проти війни на Донбасі. А сьогодні тут проводжали 23 російських дипломатів з їхніми родинами, загалом близько 80 людей вирушили, як вважають, у бік аеропорту. І зараз тут у Британії вирішують, що робити далі, а також про наслідки того, що відбулося. Висловлюються надії, що саме британський крок більш ефективний. Тобто Росія, звичайно, оголосила, що висилає також 23 дипломати британські з Москви. Але тут наголошують, що те, що зробили британські власті, це не просто вислання дипломатів, а працівників російських спецслужб, які працювали тут під дипломатичним прикриттям. І таким чином Лондон виконує свою обіцянку демонтувати, як тут було сказано, шпигунську мережу, російську шпигунську мережу у Лондоні. Стосовно доказів, то ми знаємо, що зараз над зразками отрути з Солсбері працює група фахівців з міжнародної організації заборони хімічної зброї. Також щораз більше з'являється свідчень фахівців, які причетні, наприклад, росіяни, які були причетні до розробки такої зброї в Росії. Але
Найбільше, що є аргументом на стороні Лондона, це перше, попередній досвід застосування отрути для убивства Олександра Литвиненка тут у Лондоні кілька років тому, а також існування переконання, що були мотиви і були можливості. Лише Росія, стверджують тут у Лондоні, могла застосувати саме таку отруту. Чи це була держава, чи це були якісь люди, які отримали цю отруту від держави. Саме пояснення таких обставин очікують у Лондоні від Москви. Київ. Богдан, дуже дякую вам за розлогу розповідь із Лондона. З нами на прямому зв'язку був щойно кореспондент Радіо Свобода Богдан Цюпин. 23 російських дипломатів разом із родинами. Загалом приблизно 8 десятків людей, яких вислала британська влада з території країни, вже вирушили у напрямку аеропорту. Відправив поліцейських до лікарні. Він розтрощив патрульну автівку та ще півдесятка машин, яким не пощастило опинитися на шляху седана, що ним керував п'янючий, як чіп водій. Діло було у Харкові. Чоловік тікав від поліції, спровокував масштабну ДТП. Надвечір копи помітили автівку, що рухалася, порушуючи усі наявні правила дорожнього руху. Кермувальника спробували зупинити, але той, проігнорувавши вимогу патрульних, кинувся навтьоки, зносячи все на своєму шляху. Поліцейські почали переслідування. Поки одні наздоганяли порушника, інші перегородили йому шлях. Та втікача й це не спинило. Він просто влетів у перешкоду із патрульних. У наслідок зіткнення постраждали двоє поліцейських із забиттям кінцівок та живота. Їх доправили до лікарні. З'ясувалося, утікач був на підпитку, а разом із ним в автівці перебували ще й жінка та дворічна дитина. Прощавай, зброя! Депутати хочуть заборонити самі собі заходити до державних установ зі зброєю. Власне, тих, хто регулярно носить із собою пістолета, зокрема й до сесійної зали, за спостереженнями самих же депутатів близько десятка. Тема набула актуальності після того, як Надя Савченко минулого тижня нібито принесла до парламенту одразу кілька гранат. Хто серед депутатів озброєний і чи готові обранці здати власні стволи? Ольга Кошеленко розповість. Коли народний депутат заходить до парламенту і металошукач спрацьовує, охорона повинна запитати його, чи має той заборонені предмети та запропонувати їх здати. У разі доброї згоди депутат разом із охоронцем ідуть ось до цих сейфів і тут під підпис на час засідання залишають зброю. Ось опоблоківець Євген Балицький перед обідньою перервою забирає свій ствол. Колишній доброволець Азова БППівець Олег Петренко теж не приховує, щоранку залишає в скринці при вході іменний Форт-17. Не користуюсь охоронцями, не користуюсь водіями, сам за кермом, сам себе охороняю. Депутатська діяльність, вона справді ворогів додає регулярно. Тут я не відчуваю себе в небезпеці, не бачу сенсу ходити по Верховній Раді там із зброєю. Коли закон набере чинності, так муситимуть робити всі озброєні депутати. Володимир Парасюк, як і ще кілька його колег, раніше зброю не здавав, бо, каже, не довіряє державній охороні і побоюється провокацій влади. Але до сесійної зали пістолет намагався не носити. Ну, заносив, як деколи забував здавати. А так то стараюсь здавати в кабінеті, лишати в комітетах або автомобілі. Але ви розумієте, що автомобілі трохи небезпечно. У цьому скликанні парламенту чимало колишніх бійців та комбатів і навіть цивільних, нагороджених зброєю. За приблизними підрахунками, зі стволами до зали регулярно ходили близько десятка депутатів. Суперечки і бійки виникали неодноразово. Тут навіть літали димові шашки, але замислилися про заборону заносити зброю до зали лише тепер. Як я жартую, терміново треба буде від Наді відстрілюватись. Я так швидко і не зможу навіть зброю забрати, да? Тому що треба покликати охоронця і двома ключиками відкрити сейф. Минулого тижня парламентом пішла чутка, ніби Надія Савченко пронесла до зали кілька бойових гранат. Знаючи її вибуховий характер і обставини, парламент готується зняти із Савченко недоторканність за начебто підготовку теракту під куполом. Депутати сполошилися. Савченко докинула хмизу до багаття і виклала в мережу провокативний ролик. Бабах. Що? Сраться? Але на словах запевнила, пістолет носить, гранати – ні. Колег підривати не збирається. Новий закон виконуватиме. Зброя є в кожного народного депутата. Ну, можливо, не у всіх, але практично в кожного. Тому, якщо її заборонять в стінах приміщення Верховної Ради, і якщо це буде введено законним порядком в спосіб, звичайно ж, я буду виконувати закон України. Депутатська недоторканність, вона, зокрема, і в тому, що ні їхні помешкання, ані особисті речі не можна оглядати. Гарантована Конституцією. Прихильники роззброєння наполягають,
Конституційну норму вони не порушили. Норма про те, що депутати не обшукують, не перевіряють їх речі, вони не в Конституції закладена, а в законі про статус народного депутата, стаття 27. І пропозиція така, цю статтю змінити сьогодні і поставити там, що особисті речі депутатів оглядати, і що депутати також повинні проходити через рамку. Колишній комбат Азова Андрій Білецький заперечує, Конституція вища за будь-який закон, тож депутати, як і раніше, самі вирішуватимуть, чи дозволяти комусь заглядати в особисті речі. Що значить дозволять обшукувати? Це дозволять удообшукувати, але ж це не примушує депутатів давати себе обшукувати. Захочу, ну так, будь ласка, обшукуйте. Не захочу, ви мене не пустите на робоче місце. Ну і так скаже будь-який депутат, який носить зброю. Кому тепер не позаздриш, так це державній охороні. Вони змушені будуть вимагати в депутатів показати сумки та кишені. Не всі депутати й досі були чемними з військовими. Реакцію тепер складно передбачити. Ольга Кошленко, Дмитро Фуртак, Максим Тайляшенкаренки. Спецкор 2+2. Висока вода у Хорватії, заливні дощі та сніг затопили центральну частину країни. Геть, кілька міст уже оголосили надзвичайний стан. Найбільше потерпає Ясиновець. У містечку з берегів вийшла річка Сава. Вода в ній сягнула рекордного рівня понад 9 метрів. Інша річка Ліка затопила 20 будинків. Тепер замість автомобілів на вулицях плавають човни. Сотні солдатів допомагають місцевим розчищати вулиці та зводять укріплення з мішків із піском. Гучна аварія у Сполучених Штатах. Безпілотний автомобіль уперше став учасником смертельного зіткнення з пішоходом. Машина компанії Uber збила жінку у штаті Аризона. Компанія вже заявила, призупиняє мерщі випробування сучасної техніки. Але у поліції припускають, що дивомашина може бути геть невинна. Більше розповість про усі обставини Катерина Федорченко. Це перший випадок, коли машина без водія на смерть збиває людину. Аварія відбувається у передмісті. 49-річна жінка із велосипедом перетинає дорогу за межами пішохідного переходу, коли у неї врізається автомобіль. Жінку забирають до лікарні, але врятувати її не вдається. У поліції Аризони кажуть, штучний інтелект може бути невинним в аварії, адже жінка зненацька вискочила на дорогу, і уникнути зіткнення було б дуже складно. Утім, закликають не робити висновків до кінця розслідування. Автомобіль був в автономному режимі тієї миті. Також за кермом був оператор машини. Попереднє розслідування показало, що автомобіль їхав зі швидкістю 64 кілометри на годину, але слідство лише починається. Рік тому у тій таки Аризоні вже траплявся інцидент за участі безпілотного автомобіля. Тоді машина перекинулася. Траплялися аварії і за участі безпілотних авто інших компаній. 2 роки тому машина, яку випробовував Google, зіткнулася з автобусом. Репортерка одного з найпопулярніших сайтів про сучасні технології припускає, випробування безпілотних авто відбувається надто швидко. Зараз близько 20 компаній працюють над безпілотними авто, і багато з них кажуть, що до 2020 року у них будуть такі машини. Я думаю, ця аварія показує, що, можливо, технологія прискорюється занадто швидко. Штучний інтелект може їздити безпечніше за людину, переконаний дослідник з Аризонського університету. Смертельну аварію він вважає трагедією. Так каже, на помилках треба вчитися, аби покращити технологію. Це не буде останньою аварією, і люди гинутимуть, як від звичайних, так і від безпілотних авто. У нас трапляються аварії, у нас розбиваються літаки, але ми все ще літаємо, і це один з найбезпечніших видів транспорту. Після аварії компанія Uber призупинила випробування безпілотних автомобілів, як в Аризоні, так і в інших штатах, поки не дізнається результати розслідування. Катерина Федорченко, Спецкор, 2+2. Питання Руба. Чи справді Руба не з Надійкою? Планували криваву баню для депутатів, і ми вже точно знаємо, коли закінчиться зима. Лише новини, що точно варті вашої уваги, будуть далі в спецкорі. Залишайтеся з нами. $250 000 у натуральному вигляді за несумлінне паркування. У британському Бірмінгемі поліція несамовито нищила Феррарі 458 Спайдер. Власник копам оголошує війну. Вона за нього горою стала. Ця людина є людиною, яка дійсно любить Україну. Надя Володю майже як Крупська Леніна від буцигарні відмазувала. Народний депутат Савченко безпосередньо причетна до вчинення злочинів, в яких підозрюється Руба. Прокурори твердять, обоє рябоє.
пережити останній циклон, або запам'ятайте цей день. В Україні знову заметілі. Новий атмосферний фронт, що йде з Балкан, уже зачепив Одещину. Там тимчасово обмежили судноплавство на каналі Дунай-Чорне море. У самій Одесі за нульової температури йде дощ із мокрим снігом. Крижаним шаром укриваються дерева, дороги і тротуари. В області скасовують автобусні рейси. Вночі синоптики обіцяють ще й мороз. Та попереджають і водіїв, і пішоходів про ожеледицю. В очікуванні негоди діти у Дніпрі не пішли до шкіл, там оголосили канікули до 26 березня. Снігопад, який напередодні вщух темною порою проти середи, кажуть метеорологи, ударить знову. А поки в місті докладають зусиль, аби ліквідувати наслідки попередньої негоди. Більшість доріг уже відкриті для проїзду, та між будинками досі не почищено. Для трамваїв сніг став справжнім випробуванням. Він забиває колії, щоб відновити рух, рейки в місті розчищає спецтехніка. Загалом по країні температура до самого кінця тижня буде зі знаком мінус, а от вже від понеділка повільно почне приходити тепло. Президенту, генеральному прокурору, міністру внутрішніх справ, от жителів Миколаєва. В обласному центрі люди з паперовими літачками та червоною фарбою прийшли до стін облдержадміністрації. Вони вимагають від президента негайно відправити у відставку губернатора Савченка. Причина – самовбивство бойового льотчика Владислава Волошина, який керував Миколаївським аеропортом. Люди вважають відповідальними за загибель офіцера особисто очільника Миколаївщини та клерків з обласної державної адміністрації. Адже перед смертю Владислав Волошин не приховував, що на нього тиснуть місцеві князьки. Понад сотня людей, у кожного в руках паперові літачки. Олексій Перо свій іще й підписав. У нього два крила. Вори і убійці. Ті, хто займалися аеропортом, ті, хто пресували, тому що довели до самоубійства народного героя України. Олексій Савченко має бути відправлений у відставку. Люди прийшли під обладміністрацію після того, як у неділю вкоротив собі віку льотчик Владислав Волошин. Народний герой України мав орден за мужність. Кілька місяців тому його призначили керівником Миколаївського аеропорту. Люди кажуть, воїн-герой не зміг перемогти чиновників, які начебто змушували його підписати незаконні документи. Поступали дзвінки, і він мені об цьому говорив. О том, что его заставляют что-то подписать, то, что он не хочет подписывать. И это длилось последнюю неделю. От кого звонки? Облгосадміністрації. Йдеться про акти виконаних робіт за реконструкцію аеровокзалу. Її зробили без тендера, каже юрист підприємства. Строительство незаконне. Эти работы не выполнялись в рамки публичной закупівлі. Тобто не було тендера. Про бажання Владислава накласти на себе руки та проблеми на роботі йдеться в його листуванні, яке оприлюднили в ЗМІ. Ми знайшли Максима Карпіна, з яким спілкувався Волошин. Він підтвердив, на Владислава тиснула обладміністрація. Тепер Максим боїться і за себе. Определенне безпокійство по поводу собственної безпеки. Вот. І поки що я воздержусь давати якісь пояснення. Попередник Волошина Михайло Галайко наразі під слідством за хабар, який він начебто дав очільнику області. У профкомі аеропорту стверджують, колишній директор також свого часу відмовлявся підписувати акти виконаних робіт. Приносили акти виконаних робіт, нам підпись по аеровокзалу. При мені тільки це було трижди, і він завжди відмовлявся їх підписувати. Голова обладміністрації на Лікарняному. На своїй сторінці в соцмережі пише про проблеми реабілітації тих, хто повертається з війни. А ще публікує звернення до народних депутатів, датоване сьогоднішнім числом. Депутати просять силовиків узяти справу під особистий контроль і оголошують хвилину мовчання. Друзі Владислава кажуть, проблем в аеропорту було чимало, але не стільки, щоб заподіяти собі смерть. Усе змінив телефонний дзвінок у суботу ввечері. Наразі встановлюють абонента. Тим часом колеги Владислава намагаються хоч якось допомогти його родині, бо самі вони переселенці з Луганщини, жили в найманій квартирі. Дружина в декретній відпустці, хлопчику 5 років, донечці 2. Дітям і досі не сказали, що їхній батько помер. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, спецкор 2+2. Не поділили море. У пакистанському порту не змогли розминутися величезні кораблі. Як наслідок, у воді опинилися десятки контейнерів. Коли морська вантажівка «Толтен» прибула у порт Карачі, одне із суден уже було пришвартоване. Кораблю не вистачило буквально кількох метрів,
аби уникнути зіткнення. Велетенське судно подряпало сусіда та ще відправило у воду зо два десятки контейнерів. Досі в порту намагаються витягти затоплений вантаж. Кажуть, пошкоджені контейнери можуть забруднити акваторію. Збитки від зіткнення велетнів іще мають оцінити. Рубан сидітиме й далі під вартою та за ґратами. Апеляційний суд відхилив сьогодні його скаргу адвоката і постановив залишити затриманого під прискіпливим наглядом щонайменше до 6 травня. Нагадаю, їздаку до терористів закидають підготовку теракту в урядовому кварталі, планування атак на Верховну Раду та замахів на високопосадовців. Водночас військові прокурори розширили звинувачення і оголосили заарештованому нову підозру. Марія Васильєва розповість, що іще нарили слідчі на самопроголошеного генерала. З автозаку Володимира Рубана відразу конвоюють до скляної камери у залі суду. Звідти його майже не чути. А крім скла є ще одна перепона – лава охорони. Тож Рубан намагається спілкуватись з близькими жестами. Натомість депутатці Надії Савченко, яка знову прийшла брати Рубана на поруки, завдяки її статусу перепон не чинять. Вони довго спілкуються через шпарину у склі. Коли ж доходить до виступу у суді, Савченко доводить, що Рубан потрібний на волі задля звільнення полонених, називає його справжнім патріотом, а ще коментує звинувачення у підготовці масштабного теракту, які висунули і Рубану, і їй самій. Ця людина є людиною, яка дійсно любить Україну. Ця людина може не любити владу, її не любить 98% України. Я зневажаю цю владу, я можу заявити про це публічно. Але це не означає, що є хоч найменше місце тому абсурду, який висунутий в звинувачення. Що Володимир Рубан, що мені. Проте, з точки зору слідства, Савченко і Рубан – спільники, тож поручителем гідним довіри депутатка бути ніяк не може. Містяться відомості та докази, що народний депутат Савченко безпосередньо причетна до вчинення інкримінованих злочинів, яких підозрюється Рубан. Самого Рубана прокурори називають організатором злочину. Йому вже оголосили ще одну підозру. До організації теракту та співпраці з ДНР додали підозру у змові з метою повалення конституційного ладу та захоплення державної влади. З огляду на все це апеляційний суд вирішує Рубана не відпускати. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до 6 травня 2018 року залишити без змін. Коли судді залишають залу, а конвой зволікає, журналістам вдається знову трохи розпитати Володимира Рубана про його версію того, чому 8 березня він опинився на лінії розмежування за кермом фургона, набитого зброєю. За словами Рубана, це авто належало офіцеру з позивним «Кедр», з яким його познайомила Надія Савченко. І саме «Кедр», мовляв, попросив його сісти за кермо і проїхати через небезпечну ділянку. Що в машині була зброя, каже, не знав. Так, це його автомобіль. Мені треба було проїхати 1 кілометр. Між крайніми блокпостами. Я проїхав. На війні треба або довіряти товариш, або не довіряти. Я 1 кілометр бачив цей автобус. Все. Тобто ви таки не бачили, що там зброя? Саша, Саша, послухай. Ми ж українська інтересна. Однак прокурори розповіли, що це не єдиний випадок, коли Рубан нишком вивозив зброю з окупованого Донбасу. За даними слідчих, торік у листопаді він уже доставляв зброю з окупованих територій до військової частини у Хмельницькому. Марія Васильєва, Геннадій Шульга, Віталій Дорощенко, Спецкор 2+2. Без строку давності екс-президент Франції під вартою. Колишнього господаря Єлисейського палацу Ніколя Саркозі правоохоронці затримали аж через 6 років після завершення терміну його президентства. Щойно той з'явився на допит до відділку в Нантері. Копи зібрали докази того, що 2007-му передвиборну кампанію Саркозі незаконно фінансували з Африки колишній лівійський диктатор Муамар Каддафі. Візит до поліційного відділку екс-очільника Франції Ніколя Саркозі зранку не передбачав нічого сенсаційного. За останні 3 роки він частенько навідувався на допити. Але цього разу справа стосується незаконного фінансування його передвиборної кампанії. Під будівлею на Саркозі чекали десятки журналістів, але замість нього заговорили слідчі. Повідомили, що колишнього господаря Елисейського палацу заарештували. Тепер уже офіційно йому закидають отримання мільйонів доларів євро від режиму покійного лівійського диктатора Муамара Каддафі.
Кайданки на Саркозі вдягли по справі ще майже 11-річної давності. 2007-го, бувши міністром внутрішніх справ, Саркозі вирішив стати президентом. На кампанію витратив десятки мільйонів євро. Якщо раніше слідчі лише підозрювали, то тепер запевняють, мають усі докази, що частину виборчих грошей Саркозі отримав від лівійського очільника. До французької преси навіть просочилися подробиці. Начебто 5 мільйонів євро від Каддафі прямісінько до кабінету Саркозі у валізі привіз один із лівійсько-французьких бізнесменів. Усім добре відомо, що я належу до партії Саркозі. І усі, хто стежить за політичним життям, добре знають, що інколи в нас із ним дуже напружені стосунки. Але вони завжди базувалися на повазі. Завжди. Це все. Я не можу коментувати судові процедури. За ґратами Саркозі пробуде 48 годин. За цей час суд має визначитися із запобіжним заходом. Vive la République et vive la France! Францію Саркозі очолював із 2007 по 2012 роки. Найбільше він запам'ятався активною боротьбою проти нелегальної міграції та депортацією з країни тисяч ромів. За президентство йому вдалося запровадити спрощену систему оподаткування та поборотися із безробіттям. А от в останні роки Саркозі почав активно закликати до зняття санкцій із Росії та навіть спробував виправдати анексію Криму. Мар'яна Зінковська, Спецкор, 2+2. Королівське свавілля по-британськи, або як можна поплатитися дорогезним Феррарі за неправильне паркування. Палким фанам спорткарів без заспокійливого дивитися наступне відео геть не рекомендуємо. Торік британець Захід Хан припаркував своє авто на тротуарі, за що суперкар забрав евакуатор. Власник думав, що коня викрали. Поліція теж так спочатку вирішила. На авто наклали арешт, але доки з'ясовували правду, а потім власник збирав документи, щоб зняти арешт, авто просто знищили на брухт. Лише зараз, майже рік по тому, чоловік отримав відео тієї, так би мовити, трагедії. І тепер, як доказ, ролик збирається використати у суді і домогтися компенсації. Якщо перевести у гривню вартість автівки та модернізованих запчастин, що придбав для своєї лялі Захід Хан, вийде десь аж, затамуйте подих, 14 мільйонів. Швидкість пересування на українських дорогах, про неї на сам кінець випуску, її сьогодні контролюють, якщо відверто, мабуть, лише численні вибоїни в асфальті. Зробити це справою цивілізованою, перевести до зони відповідальності патрульної поліції у законодавців так і не вийшло. Ні сертифікованих радарів, ані камер, яким би справді довіряли водії на автошляхах країни, так і не з'явилось. Натомість до 50 кілометрів за годину директивно депутати обмежили швидкість руху в населених пунктах. От тільки більшість кермувальників на ту новацію аж ніяк не зважає. Те саме стосується і хаотичних паркувань, і зневаги до велосипедистів та пішоходів. Віталій Афанасієнко, дослідивши, як воно працює там, у них, у Європі, стверджує, формула порядку на дорогах існує. Київ. 12-та година дня. Уже ніби й не година пік, але попри заборону знаків, водії вперто лізуть на смугу для громадського транспорту. Єдиний, хто може штрафунути порушника – проїжджий патруль. Але поки синіх блимовок не видно, кермувальники почуваються на цій смузі володарями доріг. Але затуляють очі на правила і самі поліцейські. Це вулиця Богомольця, де сидить усе поліційне керівництво на чолі із самим міністром внутрішніх справ. Паркуватися тут заборонено, але не всім. Щоби щось змінилося, контроль треба віддати безпристрасним комп'ютерам. Усі порушення фіксувати в автоматичному режимі. До такого вже готові у столичній поліції. Їхня система відеоспостереження налічує аж 6 тисяч відеокамер. Близько 2 тисяч – це смарт-камери, які можуть використовуватись для, наприклад, фіксації порушень правил дорожнього руху. Певних можна дооснащити камери розпізнавання державних номерних знаків радарами. Дооснащити. І саме фото-відеофіксація в автоматичному режимі і навела лад на дорогах по всій Європі. Для прикладу, нещодавно в Швейцарії за перевищення швидкості оштрафували місцевого мільярдера на суму в 321 тисячу франків. Комп'ютеру не цікаво, чи має він впливових знайомих поліцейських, чи не є він родичем районного прокурора. Якщо перевищення значне, поліція дивиться статки порушника і вирішує, як ударити по його гаманцю. Місцеві водії з листами щастя до суду не йдуть. Усі справно платять, бо через кілька тижнів сума подвоїться.
Після того, як кілька разів віддав немаленьку суму, вже зайвий раз думаю, так, тут не обганяю, тут треба буде не забути заплатити за парковку. Просто треба поважати закон, і тоді не буде ніяких проблем. Погоджується із цим і киянин Сергій Мединський. Він теж нині живе у Швейцарії. Каже, стиль їзди поміняв, щойно приїхав до Женеви. Тут усе прогнозовано. У місті всі їдуть одним потоком не більше 50 кілометрів за годину. Ніхто нікому не бібікає, ніхто нікого не підрізає. Я знаю, що таке штраф. Коли ви перевищуєте швидкість на 20 кілометрів, вам приходить штраф у 160 франків. Штраф прийде по адресі місця проживання хазяїна авто, не водія. Тому і швидкість ніхто не намагається порушити і паркуються лише в дозволених місцях. І на відміну від України, у Швейцарії всі автомобілісти, велосипедисти і пішоходи рівні перед законом. Леся в Женеві працює екологом. Її транспорт має бути нешкідливим для природи. Умови для велосипедистів тут ідеальні. Є тут не тільки спеціальні доріжки, навіть окремі світлофори для них. Але й покарання за порушення українців точно би приголомшили. Автодорожна поліція може абсолютно зупинити велосипедиста і оштрафувати на рівні з тими штрафами, як для автомобілістів. Якщо велосипедист був у нетверезому стані, у нього мають право забрати водійські права для автомобіля. Це теж дуже специфічно, але дуже строго. Порівнюючи поведінку на дорозі між Києвом та Женевою, українка впевнена – високих штрафів замало. Головне, що в Швейцарії є механізми, які змушують платити їх усіх, незалежно від посади чи статків. А поки вітчизняні законодавці вирішують, хто ж платитиме, в разі листа щастя, водій чи власник, українці й далі безкарно порушують писані кров'ю правила. Віталій Фанасієнко, Геннадій Шульга та Євген Соловей. Женева, Київ. Спецкор. 2+2.